Буккросинг для дорослих організували в обласному центрі профтехосвіти. Таких куточків на Дніпропетровщині вже близько 60. В них кожен бажаючий може безкоштовно взяти книжку. Єдина умова – натомість треба покласти будь-яку іншу зі своєї бібліотеки. Встановити полички для буккросингу в центрі профтехосвіти запропонувала бібліотекарка закладу. Тут навчаються лише дорослі. Мешканці міст і містечок області приїжджають слухати лекції. Сьогодні на полицях тільки ті книжки, які принесли наші викладачі, але ви знаєте, нам приємно здивовані, що вони дуже активно затребувані серед наших слухачів. Більшість зацікавлені читати. Ще не так в нас прийнято, як це кажуть, відпустити свою книгу. Моя улюблена – «Унесенные ветром», але я залишила її собі вдома. Про Анжеліку принесла для жінок. От, і ще там є і українських письменників, Хан Батий принесла. Я теж принесла, і вона вже в вільному плаванні. Книга моя – це наш автор-мандрівник Урадзуб, мандрівець видавництва, там про тайм-менеджмент.